Президент України Володимир Зеленський та президент Республіки Австрія Олександр Ван дер Белен. Розпочинаємо церемонію підписання двосторонніх документів. Міністр енергетики України Герман Галученко та федеральний міністр з питань клімату, довкілля, енергетики, мобільності, інновацій та технологій Республіки Австрія Леонора Гевеслер підписують меморандум про взаєморозуміння щодо започаткування енергетичного партнерства у сфері енергетичного переходу та відновлювальних джерел енергії між Міністерством енергетики України та Федеральним міністерством з питань клімату, довкілля, енергетики, мобільності, інновацій та технологій Республіки Австрія. Міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець та федеральний міністр з питань клімату, довкілля, енергетики, мобільності, інновацій та технологій Республіки Австрія Леонора Гевеслер підписують меморандум про взаєморозуміння у сфері охорони навколишнього природного середовища між Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів України та Федеральним міністерством з питань клімату, довкілля, енергетики, мобільності, інновацій та технологій Республіки Австрія. Церемонія підписання двосторонніх документів завершена. Заява президента України. Дякую. Шановний пане президенте, шановні гості, шановні журналісти, шановні всі присутні. Сьогодні ми вітаємо у Києві пана федерального президента Австрії Олександра Ван дер Белена, а також кількох ключових міністрів уряду Австрії та голови Австрійської спілки громад та общин, яка представляє 70% усього австрійського суспільства. Сьогодні ми були доволі детальні перемовини, обговорили питання енергетики, економіки, нашої гуманітарної співпраці, розвитку українських громад, усього того, що допомагає зберігати та відновлювати нормальне життя у час війни. А також ми обговорили питання нашої політичної співпраці в Європі та на інших міжнародних майданчиках. Дуже важливо, що пан президент та члени делегації побували в деокупованих громадах України, Київської області, зокрема в Бучі та Бородянці. Дуже важливо, ми про це також говорили, що ви на власні очі змогли пересвідчитися, що у цьому протистоянні, яке розв'язала безумовно одностороння Російська Федерація, перед кожною людиною та перед кожною країною постає дійсно важливий, я вважаю, вибір, чи залишатись нейтральним, коли зло намагається знищити життя і зруйнувати загальнолюдські цінності, або все ж таки допомагати захисту життя і наших з вами цінностей. Дійсно, Австрія є нейтральною державою у військовому сенсі слова, але у ширшому сенсі як захисник життя та наших спільних європейських цінностей Австрія надає підтримку Україні. Ми вдячні. Я дякую за гуманітарну співпрацю, дякую за допомогу, яка вже надана обсягом майже 200 мільйонів євро. Окрім того, Австрія допомагає в рамках європейського механізму
цивільного захисту. Є перші результати в допомозі і з відбудовою в Україні. Австрія надає вагому соціальну підтримку українським переселенцям, допомагає з лікуванням та реабілітацією українських дітей. І я за це особливо вам дякую, пане президенте, присутні міністри. Варто відзначити і співпрацю між українськими і австрійськими містами. Так, Інсбрук передає генератори та підтримує громаду Харкова, а Лінц направляє гуманітарні вантажі до міста-партнера Запоріжжя. Вагомою є допомогою від міста Відень. Домовлено про співпрацю між Бучою та громадою Фьозендорф під Віднем. Все це чітко демонструє, що Австрія бачить, яке зло Росія принесла своєю агресією до нас в державу і нашому народу. Та Австрія може допомагати захисту життя наших людей та усіх європейців, чиє життя Росія майже прагне зруйнувати. Саме в такому контексті допомоги захисту життя ми сьогодні обговорили перспективи подальшої співпраці між нашими державами, нашими суспільствами. Я поінформував про ситуацію на фронті, про наміри Росії посилити терор. Про це ми ще будемо на другій частині нашої зустрічі говорити, обговорювати детально. Відповідно, поінформовую про потреби, які ми маємо, щоб протистояти цьому терору, зокрема про системи захисту від ударних дронів, які використовують терористи, про системи радіоелектронної боротьби, про інші засоби нелетального характеру, яким ми дійсно хотіли б, щоб Австрія могла б нам суттєво допомогти. Запросив також Австрію долучитись більш активно до гуманітарного напрямку, одного з пріоритетних напрямків сьогодні для України – це розмінування в Україні. Ми обговорили можливості Австрії в реалізації конкретних гуманітарних місій. Також буду обговорювати питання формули миру і гуманітарних ініціатив, як, наприклад, ініціатива Grain from Ukraine, зерно з України. Я дякую Австрії, що долучилась вже до цієї місії. Ми закликаємо австрійський бізнес, громади вже зараз нарощувати співпрацю з Україною, з нашим бізнесом у питаннях відбудови, у питаннях енергетики, у питаннях модернізації енергетики. Звичайно, ми детально обговорили співпрацю на рівні наших держав, на рівні Європейського Союзу. Я підкреслив потребу подальшого посилення санкцій проти Росії. Наша команда підкреслила, що держава-терорист повинна відчувати ціну свого терору та реальне обмеження своєї здатності продовжувати цю війну, цю агресію. І в цьому контексті ми визначаємо ситуацію з австрійськими бізнесами, які є деякі з них, які попри жахливий російський терор не залишають Росію, продовжують підтримувати державу терориста, на нашу думку, своїми податками. І тому ми дуже зацікавлені, щоб цей бізнес перейшов працювати в Україну. І ми хочемо проговорити це питання на системному рівні. І про це ми ще будемо говорити сьогодні. Зокрема, ми підкреслили ситуацію щодо Райфайзенбанку, який не лише працює в Росії, але й ухвалює рішення, як, наприклад, податкові канікули для мобілізованих у російську армію. Ми вважаємо, що це неприпустимо в сьогоднішніх реаліях. Ми закликаємо австрійську сторону вжити усіх можливих зусиль, щоб окремі компанії дійсно не підставляли австрійське суспільство. Я вірю, що це важливе питання, як і багато інших, будуть вирішені на основі спільних цінностей, цінностей свободи, демократії, верховенства права і прав людини. Я дякую за ту допомогу пану президенту, уряду Австрії, дякую за підтримку у захисті від російського терору. І окремо хотів подякувати ще одній програмі, вона називається, якщо я не помиляюсь, вона називається «Сусід в скруті». Ми дякуємо цій програмі, суспільству, громадськості Австрії за те, що було виділено як допомогою біля 92 мільйонів євро. Дякую.
Заява президента Республіки Австрія. Шановний пане президенте Зеленський, шановні пані і панове, шановний пане президенте, більш 2 років тому ми зустрічалися з вами у Відні, і була дуже приємна зустріч. І здається, що це минуло вже дуже, було дуже давно, начебто в зовсім іншому житті. І життя всіх людей в Україні майже протягом року з 24 лютого повністю змінилося. Це жахлива розпочата Путіним загарбницька війна поміняла все і для вас, і для всіх людей в Україні. Тому що там, на тому місці, де колись була спокійна і безпечна домівка, зараз панує жахлива війна. Перед нашою зустрічю я побував з делегацією у Бучі і в Бородянці. І те, що я там побачив, мене глибоко схвилювало і вразило. Те горе, руйнування, несправедливість і всі жахи війни особливо відчуваються там. Звичайно, знаємо такі картини із книжок, із фільмів про Другу світову війну, наприклад. Але те, що це знову зараз тут відбувається, не можна уявити. Буча була прекрасним невеликим містечком. Сьогодні там є масові могили, захоронення. У Бородянці життя було спокійним, а тепер місто нагадує, наче розбомблене після Другої світової війни. Шановний пане президенте, для мене дуже важливо стало після призначення моєї другої каденції прибути в Україну і запевнити вас і весь український народ у нашій солідарності, тому що український народ щоденно бореться з докладаючи величезних зусиль за свою свободу. Але він захищає також і нашу свободу, наші спільні європейські цінності, свободу і демократію. І через те ця війна стосується нас усіх. Австрія – нейтральна країна. Я вже згадував про це, пане президенте. Але воєнна нейтральність не означає, що ми так само нейтрально ставимося до цінностей. Якщо одна держава в Європі нападає на іншу, то ми ніколи не будемо споглядати байдуже. Тому що суверенітет, територіальна цілісність і незалежність держави, коли на них нападають, ми ніколи не будемо мовчати. Але сьогодні я хочу сказати з повністю ясністю. Ми, австрійки і австрійці, рішуче і солідарно стоїмо на боці України. Ми, як австрійки і австрійці, будемо підтримувати український народ всіма можливими засобами, гуманітарною допомогою. І я хочу вас запевнити сьогодні в цьому. Солідарність Австрії і Європи з Україною – це не чисто ідейне питання, але це якраз відчутне, ефективне і зрозуміло поняття для людей в вашій країні. Україна є частиною європейської сім'ї. Ми, австрійці, дуже добре знаємо, тому що у нас, особливо з західною частиною України, існує спільна частина спільної історії. Тому ми підтримуємо також європейську перспективу України і конкретно допомагаємо у здійсненні реформаційних кроків на шляху до європейської інтеграції. Я особливо висловлюю свою подяку міністру Леонорі Гевеслер, міністру Мартіну Кохеру, президенту Австрійської асоціації громад Альфреду Ріклю, а також представникам організації «Сусіди в біді», які дають дуже велику важливу допомогу Україні із самого початку. З початку війни було надано 119 мільйонів євро державної допомоги, але крім того, дуже велика кількість пожертв від приватних людей, від австрійського населення. Наприклад, акція «Сусіди у біді»
як асоціація декількох організацій вже надала 55 мільйонів євро гуманітарної допомоги, особливо для підтримання енергозабезпечення в лікарнях, соціальних установах, школах і дитячих садках. І ми будемо надавати також і подальшу допомогу наступними тижнями для надання гуманітарної допомоги. Австрійки і австрійці бачать, що відбувається в Україні. Вони глибоко вражені цим, і вони допомагають, і вони не відмовляться від цієї допомоги. Федеральний міністр Леонора Гевеслер щойно підписала із своїм українським колегою, міністром охорони довкілля Руславом Стрільцем та міністром енергетики Германом Галущенком два меморандуми про взаєморозуміння. Це має сприяти інтенсифікації співпраці у таких галузях, як захист довкілля і енергетика, а також підтримці України у її здійсненні завдань для вступу до Європейського Союзу. І наше міністерство передасть також 5 мільйонів євро для відновлення трансформаторних підстанцій в Україні. І міністр економіки Мартін Кохар, який приїхав також зі мною у Київ, він ще восени минулого року побував тут в Україні і зустрічався із своєю колегою, віце-прем'єр-міністром Юлією Свириденко, і підписав рамкову угоду про економічну співпрацю з Україною, і особливо стосовно відновлення країни. Подальші можливості підтримки української економіки також були темою нашої розмови сьогодні. Цей обмін дуже важливий і дуже корисний, тому що австрійська економіка хотіла б зараз також брати участь у відбудові і здійснити свій важливий внесок. Це в наших спільних інтересах. І з самого початку війни австрійські громади також активно створюють партнерські зв'язки і розшукують стабільну кооперацію. І не в останнє хотів сказати, що допомога не тільки тут на місцях. Ми зустріли близько 90 тисяч українських біженців, в основному жінок і дітей, і надали їм у Австрії прихисток і захист від жахів війни. І ті знання, які ці люди одержать в Австрії стосовно мови і інших можливостей, вони зможуть надати цим дітям майбутнє і будуватимуть надійний міст між нашими обома націями. Ми будемо спільно стояти в Європі і будемо виявляти ще більше солідарності, більше рішучості. Наше спільне бажання, щоб жити у мирі і добрі, і воно набагато сильніше, ніж будь-яка агресія, і буде такою. Я хочу подякувати вам, пане президенте Зеленський, за вашу гостинність, за приємну гостинність, і дякую всім за увагу. Олег, журналісти, ваші запитання, будь ласка. Укрінформ. Добрий день. Перше питання до пана президента України. Володимире Олександровичу, сьогодні в іноземних ЗМІ з'явилася інформація про вашу можливу зустріч в кінці цього місяця з президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом в Польщі. Чи дійсно планується подібна зустріч, і чи можна розглядати, що ця зустріч буде на полях міжнародної конференції, яку ви раніше анонсували щодо впровадження формули миру? І в цьому контексті на даний момент як багато країн готові долучитися до впровадження реалізації пропонованої вами формули миру? І питання до президента Австрії. Скажіть, будь ласка, чи готова ваша, чи розглядали вже ви питання долучення вашої країни до реалізації пунктів формули миру, пропонованої президентом Володимиром Зеленським? І раніше також звучали, ваша країна зайняла позицію, що не постачає зброю Україні. Що може вплинути на це рішення? І все ж таки Австрія допоможе Україні з озброєнням?
обладнанням і в боротьбі проти російського агресора. Чи можливо ви долучитесь до постачання амуніції або тих же самих засобів радіолокаційної боротьби, про які згадував президент України? Дякую. Mr. President. You heard? I can. Sure. Okay. Дуже дякую за запитання. Перш за все, ми проводимо багато консультацій, я особисто з нашими партнерами, де буде проходити конференція або саміт зі змістом формули миру. Для нас найголовніше, щоб це було місце і дата, яка зможе забезпечити максимальну кількість держав-партнерів. І від місця, і дати дійсно залежить ця кількість. Тому ми працюємо над цим. І абсолютно це не пов'язано з тією інформацією, про яку сказали ви зараз. Друге, що стосується президента Сполучених Штатів, ми іноді зустрічаємось з ним. Ну, мене не запрошували в Польщу. Дякую. Стосовно плану з 10 пунктів, плану президента Зеленського, Австрія, звичайно, підтримує всі дипломатичні ідеї і застосує всі дипломатичні заходи для того, щоб досягти, щоб зупинити бої. І не знаю, скільки часу для цього буде потрібно, але ми будемо робити все для того, щоб виконати цей план. Підтримати його на всіх можливих шляхах. Зовсім інше питання стосується постачання озброєння Австрією. Ви знаєте, мабуть, що Австрія, нейтральність зафіксована в австрійській конституції. І поміняти конституцію можна лише двома третинами у парламенті. А я зараз не бачу, щоб була готовність в Австрії поміняти і відступити від своєї конституції. Це пов'язано із історією, це пов'язано із Другою світовою війною, із 1955 роком. Але крім того, є ще й інша проблема. Ми в Австрії, треба визнати, ви, може, знаєте, що ми вже десятиліттями занедбали наше військове озброєння, і через те ми не бачимо можливості, що ми можемо постачати. Нам треба самим, ми економили в бюджеті наших збройних сил, але намагаємося робити все на рівні Європейського Союзу, щоб не хочемо заважати іншим постачати зброю в Україну. Для цього є, крім того, є відповідне конституційне законодавство. Що стосується транзиту з однієї країни НАТО до іншої країни повітрям або по землі, це дозволяється, і Австрія тут не влаштовуємо перешкод. Але в зв'язку з тим, що ми так мало можемо зробити в цій галузі, ми намагаємося концентруватися в гуманітарній галузі, в галузі безпосередньої допомоги. Вона не пов'язана з воєнною сферою, але теж так само не менш важлива, яка потрібна українському населенню. Австрія надає найбільшу гуманітарну допомогу, одну із найбільших гуманітарних донорів для України стосовно внеску на душу населення. І чи буде якась інша допомога очікуватися від Австрії, крім озброєння, яке застосовується у боротьбі з дронами? Ми маємо гуманітарну допомогу, і я так розумію, було запитання, чи може Україна отримати щось ще.
По-перше, в цьому напрямку, що ще ми можемо отримати і продовжувати отримувати. І ми про це говорили з паном президентом. Для нас важливо, зима не закінчилась, енергетична підтримка, підтримка генераторами тощо, ми в цьому зацікавлені. Друге, швидкі. Наприклад, сьогодні ми говорили про те, що нам зараз потрібен швидкий стрибок, 400-500 машин швидкої саме в ті регіони, які були деокуповані, де з цим дефіцит, і це велика кількість, і це треба швидко вирішувати. Так само це стосується роботи наших ДСНСників. Знов-таки, в двох напрямках. Перше, це пожежі, результат цих пожеж. You don't have translation. Пожежні машини, то що там великий дефіцит, і це є правда. І друге, це розмінування, яка велика територія української землі була замінована російськими терористами. І це дійсно виклик. І, на жаль, ви бачите, який результат. Наші хлопці гинуть не тільки на фронті. Фронт вже давно переїхав всередину держави, в деокуповані міста, там також фронт, там також люди, вибачте за таке, але втрачають і життя, і кінцівки свої втрачають, і вони поранені тощо. І розмінування – це глобальне питання, яке є часткою одного з пунктів формули миру. Там багато різних викликів, їх треба вирішувати. І тут, а вже ж ми бачимо Австрію в цьому напрямку, однією з тих держав, яка може війти до країн, які будуть займатися гуманітарними питаннями в формулі миру. І в цьому і є питання по нейтральності або не нейтральності. Я вам скажу абсолютно відверто, так, технічні речі, як антидрони, тощо, ви бачите, що для нас це важливо. Це зброя, ні, це щит, це захист, ми цього потребуємо. Ми звертаємося абсолютно, повірте, до всіх держав. Я з цим питанням звернувся до пана президента і адресую це питання і команді уряду Австрії. Це важливо, бачите, як атакує Росія, як атакує своїми або іранськими дронами, знов-таки втрачаємо людей, велика кількість поранених і шпиталі наші забиті. Тому антидронні системи, будівництво нових лікарень, нових можливостей, і все це дуже потрібно. Ви знаєте, я хотів би, якщо можна, також сказати про одну річ прямо перед нашою зустрічю з паном президентом. Мені передали фотографії нашого громадянина України, колись він був президентом Грузії, Саакашвілі, Михайло Саакашвілі. Я не знаю, чи ви бачили ці фотографії. Мені передав Давид Арахамі фотографії. Я хотів би, щоб ви побачили, як він виглядає. Це суто також справа нейтральності держави або не нейтральності. Я вважаю, що сьогодні уряд Грузії, але я хотів би вам показати, що вони роблять, вони його вбивають. Просто хотів би, щоб ви подивились на ці фотографії. Це також питання нейтральності. Просто цікаво, що вони, ви знаєте, да, що вони його отруїли і зараз потрішки його, вибачте, вбивають, Саакашвілі. Ось так виглядає колишній президент Грузії. І тому тут таке питання. Грузія, вона за кого сьогодні керівництво? Вони нейтральні, вони за Росію, тому що Росія відноситься до своїх політиків так само, як сьогодні керівництво Грузії відноситься до вже не їх політиків, до речі, а до громадян України. І тому вони нейтральні, або вони за Росію, або вони просто проти України тощо. І з великою повагою ми відносимось до питання нейтральності, але з великим нерозумінням відносимось до ось такого відношення. Я хотів би, щоб преса бачила, що відбувається, публічне катування громадянина України. Я не обговорюю питання, за що заарештували колишнього президента Грузії, які наслідки цього для політики і демократії в Грузії. Це їх внутрішнє питання. Я говорю про арешт громадянина України Михайла Саакашвілі, якого публічно катують щоденно. І я думаю, що їх мета його вбити.
запитання до мене. Чому я приїхав? І я вже висловив свою точку зору стосовно цієї загарбницької війни. Я був вражений. І я був розчарований, я не міг уявити собі, що президент Путін міг таке собі дозволити, те, що він дозволив після 24 лютого тут, у Європі, і я в усіх своїх офіційних заявах, де б я не бував, чи це у Зальцбурзі, чи в парламенті, чи будь-яка нагода, я всюди висловлював свою точку зору з цього приводу, і тому мій візит сюди – це лише лише підтвердження моєї точки зору, яку я представляю завжди. І ця неможлива загарбницька війна не може залишати нас байдужими в Австрії. Я не можу просто так дивитися. Я сформулював це дуже драматично, але я не можу сказати, що якщо я бачу ось цю війну з боку Росії, то наша і Росія стверджує, що українці – це російська провінція, що ви будете вами будуть керувати з Москви, а якщо ви не погодитеся, ми вас повбиваємо. Але таке сьогодні я не можу собі уявити. Це не вкладається в мій розум. І я не бачу ніякого сенсу у цій війні, але вона є. І завершення цієї війни поки що не можемо побачити. І через те Австрія була б готова брати участь у мирних переговорах. І Відень має як місце проведення переговорів, як нейтральна країна і столиця має всі умови для проведення мирних переговорів. І це могло би бути також і перевагою для проведення таких переговорів. Але я не бачу зараз передумов для мирних перемовин. І необхідно використовувати дипломатичний напад, наступ. І я не можу сказати, що поки що не можна виправдати проведення таких переговорів з нинішньої точки зору. Так, завершу. Дякую.